жінці стати економічно незалежною та більш фінансово спроможною. Саме таку тему взяли для обговорення і вирішення організатори проекту «Жінки України. Залучені, спроможні, незламні». Проблематика не надумана штучно, а є найбільш актуальною з точки зору більшості громадських організацій, що працюють з жінками. Більш загострила і підкреслила проблему саме пандемія і довготривалий карантин. Жінки, як виявилось, економічно найбільше постраждали від цього. Перша зустріч центрального кластеру проекту «Жінки України. Залучені, спроможні, незламні» відбулась у Вінниці на базі громадської організації «Джерело надії». Над проблемою розширення економічної можливості жінок працювали представники Вінницької, Кіровоградської, Полтавської та Черкаської областей. Проекти не робляться лише заради розробки проектів, зазначалося в обговоренні. Згодом є можливість їх фінансування за допомогою міжнародно орієнтованої бізнес-спільноти «Пакт Україна». Впроваджуємо діяльність, оформлюємо її в проекти заради того, щоб відбулися певні конкретні зміни. То, власне, теорія змін, якою послуговується пакт, застосовуючи її до нашого проекту, ми її для себе так визначили, що, власне, якщо наші жіночі, місцеві жіночі організації зможуть покращити продуктивність своєї роботи, організаційну спроможність, тобто матимуть чіткі політики, процеси, процедури, управління, що ще, відповідну кваліфікацію своїх фахівчинь, фахівців. Саме тому і тоді вони зможуть більш ефективно захищати права жінок і дівчат і, власне, в кращий спосіб допомогти їм доступитися до тих послуг, яких вони потребують. Ну і в кінцевому результаті жінки і дівчата в Україні покращить своє життя і своє функціонування. Місія організації «Пакт» полягає у сприянні системним рішенням, які дозволяють усім заробляти на гідне життя, дбати про здоров'я та отримувати користь від природних багатств. «Пакт» вирішує ці завдання шляхом зміцнення місцевого потенціалу. «Пакт» – це 40 країн різних континентів – Африки, Європи, Азії, Америки. Це 50 років діяльності. Є різні сфери, в яких ми працюємо у різних країнах. Ну, це і охорона здоров'я, це і залучення ресурсів, підтримка засобів життєдіяльності, передусім в країнах, які розвиваються. Це і захист навколишнього середовища, розвиток інституційної спроможності, великий компонент, який є в Україні. І, власне, ось уже два роки тому, так би мовити, портфоліо пакту в Україні поповнилося двома проектами, які нам фінансує уряд Канади. Це проект «Жінки України», який нас всіх тут зібрав. І він про організаційний розвиток, чи про розвиток організаційної спроможності жіночих організацій. У нас також є проект «Крила», який більше про економічну складову, економічну незалежність, спроможність жінок. Ніякі зміни для нас не відбуваються без нас. Тож запросили до діалогу представницькі делегації посадовців, соціальних працівників, громадських організацій, журналістів з декількох областей України. Разом визначали, що є важливим для кожного регіону, щоб допомогти жінці стати більш економічно спроможною. В результаті дводенної роботи створили координаційну групу по кожній області центрального кластеру, які будуть в подальшому доопрацьовувати ідеї, що виникли під час цієї зустрічі. Наразі на Черкащині було запропоновано скоординувати зусилля всіх громадських організацій, які вже працюють з жінками. Також потужним помічником може стати спеціальний мобільний додаток. Створення мобільного додатку є така ідея, ми вчора говорили про це. Що це мається на увазі? Це, як говорив наш президент, вся країна в смартфоні. Да? Ми сьогодні переходимо на комунікації, ми користуємося всі комунікаціями. Створення мобільного додатку, він буде переслідувати дві мети. Перша мета – це збір доказової бази. Вчора дуже багато звучало, говорилося про те, що ну, всі говорять про проблеми жінок, да? Але ніхто не може довести, які саме вони існують, в якому відсотку вони існують, як вони здійснюються, таким чином. Тобто цей мобільний додаток, будь-яка людина,
жінка, неурядовець, представник державного сектора собі закачує на телефон. Там є певна програма, яка працює, або там питання, ну, неважливо, я зараз в деталі не буду вдаватися, але людина може в цьому мобільному додатку отримати будь-яку інформацію, де, в якому місті знаходиться будь-який центр, організація або державна структура, яка надає послуги, які їй потрібні. Перше. Друге, вона може отримати там історію, яку, наприклад, відео, такі ролики невеликі, де жінка ділиться своїм досвідом про якусь певну ситуацію. Щоб наблизитись до напрацювання конкретного шляху вирішення проблеми та допомогти жінкам бути фінансово спроможними, дорожня карта ще буде доопрацьована. Вона стане конкретним проектом, який візьме участь у наступному конкурсі, що оголосить ПАКТ. Це дасть можливість отримати певні фінансові ресурси для реалізації певних видів діяльності. Громадянське суспільство в Україні є ще досить великим. Громадянська свідомість у українців тільки формується. В тому числі тут стає наша сміла формується громадянська позиція, наш сміла. В сьогоднішньому заході ми представляємо громадську організацію «Фемінцентр АЕВІК». Ми приїхали в Вінницю у складі великої робочої, потужної робочої групи. У нас приїхало 5 осіб, це представники громадського сектору, представники державних структур, для того, щоб разом спільними зусиллями, в синергії, у співпраці з іншими громадськими організаціями з інших територій, мозковим штурмом напрацювати, скажімо так, вирішення проблем для економічної спроможності жінок, для підвищення економічної спроможності жінок. Зараз ці всі ідеї ми привеземо в своє місто, опрацюємо, вкладемо це якусь логічну структуру і будемо реалізовувати для того, щоб наша кожна смілянська жінка, кожна смілянська дівчина відчувала себе сильною, спроможною, незламною, так як написано на девізі програми, проєкт, в який ми війшли, жінки України залучені, спроможні, незламні. Працюючи впродовж 2 днів, ми зрозуміли для себе, що таке колективний вплив і які є уроки взаємодії, що потрібно діяти, як потрібно себе вести для того, щоб колективно вплинути на вирішення тієї чи іншої суспільної проблеми. Тут ми, так, справді тут ми познайомилися з колегами з Черкаської області, які працюють у схожому з нами напрямку, такі самі громадські організації, які допомагають жінкам. Жінкам, які мають складні життєві ситуації, чи просто жінкам, які з низькою самооцінкою, чи з якимись життєвими проблемами, або просто без проблем, але потребували підтримки якоїсь рушійної сили. І ми сподіваємося на подальшу взаємодію з цими організаціями, з якими познайомилися тут, які діють на території Черкаської області. Сподіваємося ще на плідні проекти.